Що лиди, вітайте у мій четвертій уроку. Тобто маю забуватися старої школи. Так для мене. Ми чути слідчі, адже мав трохи рівних, але все то нам слідчите. Хватовська потреби, аквіно. Так, наші тей зараз ми з вами розлучили. Tady grafituju. Další okaz. Tak pokud video by takhle všechno se s vámi rozlučím.